У Миколаєві напередодні шукали вибухівку у двох десятках медичних закладів. Про замінування повідомив анонімний дописувач електронною поштою. Рятувальники евакуювали персонал та пацієнтів усіх лікарень. Окрім самих будівель, фахівці перевірили прилеглі території. Вибухівки не знайшли. Правоохоронці намагаються з'ясувати, хто надіслав листа. І нагадують, за такі жарти можна отримати до 6 років за ґратами. Такі повідомлення до поліції надходять вже не вперше, вже протягом місяця. Усі попередні випадки не знайшли свого підтвердження, виявилися хибними.